Вже на Донеччині збили черговий російський штурмовик Су-25. Про це повідомляє управління військ Хортиця. Кажуть, що це сталося нині на Покровському напрямку. Навіть оприлюднили відео, яке ви зараз можете бачити на своїх екранах. Отож, збитий Су летів у парі з іншим штурмовиком. Вони мали обстріляти українські позиції. Приземлили літак наші зенітники, враховуючи останні дані Генштабу, які зараз є у вільному доступі, про які ми з вами зараз ще додатково поговоримо, це вже 363-й збитий літак від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. От зараз на екрані просто можемо бачити цей момент збиття, який виклали у соцмережі у 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. І на цьому моменті я хочу зацитувати повідомлення від бригади. Продовжуємо демілітаризацію. Сьогодні в районі Покровського трикутника, це аномальна зона падіння окупантських бортів, знову зник зі зв'язку ворожий Су-25. Два російські пілоти мали безумство залетіти фактично в притул до наших позицій, розповідають військові. За свою нахабність один із них був миттєво покараний. Результат чергового бездоганного полювання на таємничих зенітних привидів Донбасу у складі 110-ї окремої механізованої бригади. Вічного падіння окупантам, бажають військові, битва триває, імперія має розпатися, підсумовують вони. Я також додам, що орієнтовна вартість такої сушки – це 11 мільйонів доларів, мінус 11 мільйонів доларів окупантів. Наразі немає інформації, як там справи у того російського пілота, який прилетів на чужу землю для того, аби обстрілювати українські позиції і українські населені пункти. Але вкотре дякуємо військовим за те, що вони продовжують тримати під нами землю, а над нами небо. Тож давайте до цієї години ми з вами також коротко оглянемо втрати російських окупантів, адже з'явилася інформація від Генштабу Збройних сил України, тож якими вони є на ранок вівторка, 23 липня, обговорюємо далі. Плюс 1220 окупантів стали хорошими росіянами, так би мовити. Плюс 4 танки на рахунку українських сил оборони, плюс 20 бойових бронемашин, точніше мінус 20 втратила російська армія. Плюс 57 артилерійських систем, плюс 2 реактивні системи залпового вогню увійшли до цієї статистики, плюс 1 засіб протиповітряної оборони. Це те, про що окупанти часто скиглять. Кількість літаків і гелікоптерів тут була незмінною, але ми знаємо, що є плюс 1 буквально цими хвилинами, плюс 64 одиниці автотехніки і цистерн, плюс 3 одиниці спеціальної техніки, також плюс 36 безпілотників ліквідували українські сили оборони. Ну і якщо ми з вами традиційно говоримо про кораблі, катери і підводні човни, то тут статистика залишається незмінною, тому що окупанти не наважуються підпливати до українських берегів. Ось так продовжують наші військові боронити загалом, боронити нашу країну від ворога, продовжують відпрацьовувати по ворожих цілях, так, по тому, чим намагається окупант тероризувати нашу країну. І от я нагадаю, що до цієї години ми з вами спілкуємося також і про ще одну знищену Су-25 ворога саме на Донеччині.